Контррозвідка Служби безпеки України затримала у Харкові колаборантку, яка допомагала кремлівським ЗМІ виправдовувати агресивну війну проти України. Фігурантка готувала тези, які використовували у замовних матеріалах центральні телеканали Росії. Зокрема, вона надавала дані щодо наслідків ракетно-бомбових ударів по критичній інфраструктурі Харкова. Затримана готувала такі інформаційні довідки, які героїзували окупантів та заперечували їхні воєнні злочини. У подальшому її повідомлення розганяли у сюжетах рупорів Кремля, серед яких ток-шоу Скабєєвої та Соловйова. За даними слідства, колаборанткою виявилась мешканка Харкова, яка передавала кремлівським медіа всі дані через так званого посередника. Ним виявився російський воєнкор, який координував свої дії із воєнною розвідкою РФ. Раніше фігурантка вийшла на нього через соцмережу ВКонтакті і запропонувала свою допомогу у війні проти України. Після отримання відомостей російський воєнкор передавав їх модераторам центральних телеканалів РФ або сам виступав у ефірах з тезами своєї поплічниці. Під час обшуків у помешканні зловмисниці вилучено мобільний телефон із доказами її підривної діяльності на користь РФ. Щоб надати інформацію ворогу, жінка вивідувала її серед своїх знайомих в темну, а також збирала новини через телеграм-канали. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили затримані про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність, та за статтею 436 прим. 2 – це виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників. Наразі зловмисниця знаходиться під вартою, їй загрожує до 12 років позбавлення волі. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській та Харківській областях за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури.